не знаю, чи варто було. Я не можу зараз прив'язувати десь членів сім'ї, по яких кримінальних провадженнях, які порушені, і відносно них які наслідки, тому що це десь, напевне, буде знову ж таки розголошення таємниці досудового розслідування, тому що ми розуміємо, хто того там. Але, напевно, обійдемося без цього, без коментарів по цьому питанню. Є ряд кримінальних проваджень, будуть вироки, ми тоді зможемо десь дати якийсь коментар. Зараз казати про те, що притягнуто до відповідальності, поки людина не засуджена. А, до речі, по мамі була 125-та побиття людини, закрита в суді за примиренням. Тобто примирилися сторони, це приватно обвинувачення. Є інші провадження, але поки що про них говорити рано, будуть судові рішення, ми можемо їх сказати.